У Луцьку на проспекті Перемоги чоловік перетинав дорогу поза межами пішохідного переходу та впав з велосипеда. На місце прибули медики та правоохоронці. Так як чоловік впав з велосипеда на дорогу сам, факту ДТП на місці зареєстровано не було. Проте керманича двоколісного було госпіталізовано. Чоловік впав в результаті підозрюваний на закриту черепно-мозкову травму, в черепно-мозку, завезли в обласну клінічну лікарню.